Я дуже вдячна всім, що ви прийшли послухати лекції про фемінізм як соціальну теорію і суспільний рух. Можливо, для початку я коротко представлюся, чому я читаю цю лекцію. Мене звати Тамара Марценюк, я соціологиня, гендерна експертка, доцентка кафедри соціології Києво-Могилянської академії, де я викладаю низку курсів на гендерну тематику і також вже десь близько 3 років читаю курс «Фемінізм як соціальна теорія, суспільний рух». Цей курс я запровадила доволі нещодавно, лише тому, що з'ясувалося чомусь, що ті студентки, студенти, які начебто вважають себе гендерно чутливими і тими, хто підтримує ідею гендерної рівності, певним чином вони відмежовують себе від фемінізму. Так, тобто на запитання, чи є вони феміністками, феміністами, вони кажуть ні. І мені здається, що є якась певна лакуна, брак знань і розуміння фемінізму як суспільного руху. І хоча я не є за освітою історикиня, а тема є доволі міждисциплінарною, зокрема і історичною, але я спробую окреслити історичні і такі суспільні перспективи фемінізму як суспільного руху. Мені здається, що це доволі важлива тема в контексті нашого знання про історію. І зрозуміло, що це знання, ну, ми не можемо знати все, і доволі те, що ми знаємо, фактично, ну, на жаль, мені здається, через брак знань і розумінь у нас складається доволі негативне враження і негативний імідж про фемінізм. І в нас з вами 1,5 години, я постараюся вкластися в годину. У мене презентація на близько 50 слайдів, ми потім її почепимо на нашу Facebook-групу. Ось, ви бачите, буде доволі багато різних картинок, які взяті з інтернету. Я спробую викласти розмаїття, викласти інформацію про розмаїття фемінізму і як соціальної теорії, і суспільного руху. Так? І потім вже після моєї лекції в нас буде час на запитання, дискусію. Тема дійсно доволі розмаїта, бо на цю тему, як можна вести цілий курс, так є і цілі 4-річні програми. Ось, тобто, ну, дуже складно, в принципі, охопити все, але я спробую. Передусім, мені здається, що доцільно окреслити 3 питання, які нас бентежать, коли ми кажемо слово фемінізм і задумуємося, що таке фемінізм, так, от як розуміти це поняття, хто такі феміністки, і 3 питання взаємопов'язане, чи можуть чоловіки бути феміністами. І ось я якраз спробую зосередити увагу на цих 3 запитаннях. Але передусім зрозуміло, що нас цікавить історія виникнення цього поняття. І ось вважається, що вперше поняття фемінізму вжив Франсуа-Марі Шарль Фур'є, французький філософ, і він це зробив ще всередині 19 століття. Тобто це термін доволі давній. Якщо ми подивимося на історію терміну гендер, який чомусь зараз став більш популярним, так? То термін гендер з'явився, війшов у вжиток лише в 60-70-х роках минулого століття, тобто це відбулося десь приблизно 130 років після першого використання терміну фемінізм. Так? Але натомість термін гендер витіснив це поняття фемінізм, яке певним чином і, ну, радикалізувалося і вважається чимось таким доволі, ну, радикальним. Ось. І також сам факт, що чоловік вперше використав термін, він писав, що розширення прав жінок є умовою соціального прогресу, наводить нас на думку, що фактично на своїх початках фемінізм як суспільний рух не відбувся без ролі і участі чоловіків. Так? І я так само спробую показати певний внесок чоловіків у фемінізм. Загалом, якщо подивитися, як дослідники концептуалізують фемінізм, то фемінізм є теорією і критикою патріархату.
Так, патріархат як суспільний устрій, який передбачає в класичному розумінні владу чоловіка, зокрема так званого старшого чоловіка в сім'ї. Так, в більш такий патріархат в посткласичному це влада чоловіків і маскулінність або те, що асоціюється з чоловічим як нормою. Так, це певне те, що ми говорили вже багато теж вчора. Це певні цінності, які передбачають силу. Передбачають владу, орієнтацію на успіх. Ось це також суспільний рух, боротьба за права жінок, за рівні права і можливості жінок на рівні з чоловіками. І теж вважається, що фемінізм – це певна така філософська концепція соціокультурного розвитку, чимало праць, які є класичними з фемінізму, це радше є філософські праці. І натомість зрозуміло, що термін він не є безпроблемним, він трактується по-різному, і великою мірою я б виділила такі три критерії цього терміну. Це, по-перше, ідентифікація. Так, дуже часто запитують в різних людей, чи ти є феміністкою, так чи ні. І тоді постає питання, що ж таке фемінізм і чи потрібно уточнювати, якщо називаю себе феміністкою, до що я маю на увазі. Також це класифікація, як і будь-який рух. Фемінізм класифікується певним чином, і ми розглянемо, які є підходи до класифікації, і зрозуміло, що це множинне поняття. Так? І, як я вже зазначала, що фемінізм і феміністичні студії або жіночі студії теж мають певний зв'язок з поняттям гендер, який витіснив пізніше, вже в другій половині минулого століття, поняття фемінізм і жіночі студії. І одразу ж забігаючи наперед на питання, чим відрізняються жіночі студії або women studies від феміністичних студій чи feminist studies, то, в принципі, мені здається, найбільш доцільне порівняння буде стосуватись того, що в обох цих студіях однаковий об'єкт дослідження – це жінки і увага до жінок, але натомість феміністичні студії є більш критичними в розумінні того, що жіночі студії – це радше описує досвід і життя жінок, чого бракувало в історії. Натомість, як феміністичні студії не просто описують досвід жінок, а вони при цьому критикують патріархат і говорять про владні відносини, про ієрархії. Так? Тобто це не лише якийсь наративний такий описовий підхід, а це так звані критичні студії. І тому ми побачимо, що феміністичні студії як такі, вони перетинаються з низкою інших критичних студій. Так? Колоніальними, постколоніальними. Це певний підхід до реальності, так званий соціально-конструктивістський підхід. Так. І на прикладі вже певних класифікацій це буде краще зрозуміло. Якщо говорити про, і нам дуже часто, щоб легітимізувати якесь явище, нам потрібно довести, що воно історично давнє. І ось теж дослідниці показують, що так званий протофемінізм з'явився ще в 14-15 столітті. Зокрема, Христина Пізанська написала працю «Книга про град жіночий», певна аналогія так, з градом Божим, де вона зазначала про цей так званий град жіночий, так, писала про ідеальне місто, притулок для жінок, які відчувають гніт і несправедливість відносно оточуючих чоловіків і суспільства, її вважають Христину Пізанську так званою протофеміністкою. Хоча, як ви пам'ятаєте, що фактично це слово і поняття виникло доволі пізніше. Так само, якщо говорити про не тільки певні праці, а певний активізм, тому що доволі часто це ті ж самі люди, які щось писали, так, якщо на той період було критичне, вони так само відстоювали на практиці свої ідеї. І, наприклад, дружина другого президента США Ебігейл Адамс, її вважають першою американською феміністкою, вона заявляла, що ми не почнемо підкорятися законам, в яких не приймали участі, і владі, яка не представляє наших інтересів. І зрозуміла, що на той час це було дуже радикально. Так? Тобто нам наразі це не здається радикальним твердженням, на той час це доволі сміливе і радикальне твердження. Так?
Також відома феміністка, французька феміністка Олімпія де Гуш. Нам Франція представляється як така країна, ну от зараз, знаючи досвід боротьби європейській, ми знаємо, що французи ті, які активно відстоюють свої права. Так? І на той час, хоча Франція цікава країна з цікавим досвідом, тому що вона доволі пізно, я пізніше зазначатиму, дала жінкам право голосу, і в них поряд з цими такими просвітницькими і взагалі новочасними на той тенденціями боротьби за права людей, Олімпія де Гуш написала працю «Декларація прав жінки і громадянки» в 1791 році, яку вважають першим феміністичним маніфестом. Праця складалася з 17 статей. Вона мала так звану форму суспільного договору між чоловіком і жінкою, який називають певним чином теж прототипом певного шлюбного контракту. Праця цікава і теж радикальна на той час. І відома цитата з цієї праці, яка залишається такою класичною цитатою, якщо жінка гідна зійти на ешафот, то вона гідна війти до парламенту. Так? Тому що на той час була популярною смертна кара, і ви знаєте, що за такі слова, що трапилось з Олімпією де Гуш, її обезглавили. Так? Інша, ми бачимо, як в той самий період, фактично в різних куточках там, Європи, з'являються праці з подібними ідеями. У Великій Британії Мері Уолстонкрафт написала працю «Захист прав жінки». Праця відрізняється від попередньої тим, що фактично вона мала трохи іншу структуру і робила інші акценти. Зокрема, в цій праці зауважувалось на право жінок на освіту. Я цитую, вона перекладена на російську мову, тому я ставила російськомовні цитати. На той час це теж, в принципі, доволі радикальні ідеї, так? Оскільки глибоко уязвляють нас ті, хто заставляє нас превращатися лише в ласкавих комнатних собачонок. Женщина уже создана быть игрушкой для мужчины, его веселой погремушкой, к которой он может обратиться всякий раз, когда, устав от дум, захочет, чтобы его развлекали. І Мері Волстонкрафт якраз зауважувала, що можливість для жінок отримати освіту є передумовою того, так, щоб вони фактично зміниться їхнє становище. До таких ідей долучалися також чоловіки, тому що зрозуміло, що на той час ті люди, які мали доступ до ресурсів і до освіти, це були передусім чоловіки. Тому, наприклад, в Німеччині Теодор Готліб фон Гіппель так написав працю про поліпшення цивільного становища жінки, де, зокрема, було вказано, що жінкам вбили у голову, що вони неспроможні до незалежної політичної діяльності. Ось, і фактично ці цитати, які я вам надавала, це так званий теж протофемінізм чи перша хвиля фемінізму дуже популярної класифікації, усталеної фемінізму як суспільного руху, надається класифікація саме в історичній перспективі, зокрема, виділяють так звані три хвилі, інколи чотири. Ось, і їх історично можна поділити таким чином, що перша хвиля стосується боротьби жінок стосовно прав на власність, права голосу, зокрема суфражизм, права на освіту, права у шлюбі, тобто якісь певні базові права. Ця хвиля вважається, що вона історично майже відбулася майже в усіх країнах, хоча досі не 100% в усіх. Цих прав було досягнуто, і таким якби перетином і переходом до другої хвилі вважає Другу світову війну, після якої розпочинається так звана друга хвиля, яка стосується вже більш активного виходу жінок на ринок праці, так, питань дискримінації, це питання насильства проти жінок, інші, ми детальніше подивимося. Хтось виділяє ще третю, четверту хвилю, хтось вважає, що третя хвиля, якраз та хвиля, яка починається з 90-х років, це так званий вже постфемінізм, коли начебто досягнуті базові права жінок на законодавчому рівні. Так? І коли це період і панування радше так, постструктуралізму, постмодернізму і від
прав людини відбувається такий перехід радше на питання ідентичностей. Так, це питання сексуальності, питання розмаїття, ми теж про це поговоримо. З приводу другої хвилі, теж постфемінізм фактично це великою певною мірою теж і криза другої хвилі, тому що, в принципі, далеко не в всіх країнах друга хвиля відбулася успішно, так? Тому що досі немає законодавства в низці країн стосовно якихось базових прав жінок на ринку праці, стосовно попередження питань насильства і так далі. Інша ще одна класифікація фемінізму, теж доволі доцільна і логічна, це так звана класифікація за ідеологічними напрямками. Так? І виділяють, якщо переглянути низку підручників, то найтиповіший поділ – це ліберальний фемінізм. І взагалі в таке мейнстрімінгове, найпопулярніше розуміння фемінізму – це рух за рівні права можливості жінок і чоловіків. Так, тобто часто, якщо ви запитаєте аудиторію, хто підтримує ідею рівних прав і можливостей жінок і чоловіків, дуже часто більшість піднімуть руки. Це означає, що цих людей доцільно називати феміністами, феміністками, відповідно до такого найпопулярнішого уявлення, що являє собою фемінізм. І дійсно, якщо проаналізувати так, кількісно підійти позитивістськи до фемінізму, то це ліберальна течія. Окремо виділяють марксистський соціалістичний фемінізм, так, і пов'язують якби з так званими лівими ідеями. Окремо виділяють радикальний. І тут ми розуміємо, що це проблема теж класифікації, тому що будь-що може бути радикальним. Так, марксистський чи ліберальний може бути радикальним, але часто під радикальним розуміється, що великий акцент ставиться на владу, патріархат, так? І я пізніше теж покажу на певних прикладах, які питання піднімаються. Плюс додають, наприклад, психоаналітичний фемінізм, постмодерний, екологічний та інші. Але зазвичай найтиповіші ось ці такі, ну, так звані мейнстрімінгові, так, це ці три напрямки. Покажу вам найбільш... Просто для загального рівня розвитку не лякайтеся, але це така, мені здається, найбільш ретельна класифікація фемінізму, який розробила американська феміністка і дослідниця Джудіт Лорбер. Зокрема, в своїй праці про феміністичні теорії політики, так, в неї є розділ про розмаїття фемінізмів, і вона групує фемінізми за різними категоріями. Так? Фемінізми реформування, фемінізми такого якби опору і фемінізми повалення. Дуже складно, ви розумієте, що оскільки в нас на пострадянському просторі мало розвинуті феміністичні студії як такі, інколи складно підібрати слова і переклад на означення певної термінології. Так? Але ми бачимо, що тут, це я просто нас не маю часу ретельно дивитись на ці напрямки, але щоб ви теж розуміли, залежно від того, що мається на, вона класифікує їх відповідно до того, яка кінцева мета і що критикується. Так? І чи ми просто критикуємо, чи ми хочемо змінити цей устрій, чи ми пропонуємо якусь певну альтернативу, і ми бачимо, наскільки теж розмаїтим є напрямки фемінізму, які включають, зокрема, якщо брати просто фемінізм реформування, це ліберальний, марксистський, фемінізм розвитку або фемінізм так званого постколоніальних країн. Щодо такого опору, це радикальний фемінізм, лесбійський, психоаналітичний. Стендпойнт – це такий академічний фемінізм, який стосується знання і уявлення про знання, академічне знання, про наукові парадигми, так, що є нормою в науковому знанні. І фемінізм повалення, який в ідеалі має на меті змінити існуючий устрій. Вона тут включила, зокрема, такий так званий мультирасовий фемінізм, чоловічий фемінізм. Так. І я пізніше зупинюся на ньому, соціально-конструктивістський фемінізм і постмодерний фемінізм чи квір-теорія.
Хоча, знову ж таки, візьміть до уваги, що класифікацій може бути багато. Ми можемо, як дослідниця, запропонувати свою відповідно до того, які є критерії. Але мені здається, що це чудова ілюстрація до того, що це дійсно розмаїте явище навіть теоретично, так? Щодо того, який аспект розглядати, що, і що саме аналізувати. Також дослідниці говорять про різні так звані революції в житті жінок. За останні 100-200 років життя жінок дуже змінилося, і одна з ключових революцій – це суфражистська чи суфражизм, право жінок голосувати. Це революція так званої поведінки, кухонна революція. І не тільки в значенні того, що відбулася з індустріалізацією, зміною відносин і з механізацією кухонної праці в жінок з'явилося більше можливостей вийти за межі кухні, але це також розуміння того, що змінилося уявлення, хто має виконувати хатню роботу, і більшою мірою стали залучати так само і чоловіків до справедливого поділу цієї хатньої роботи. Сексуальна революція, так, і революція на робочих місцях або на ринку праці, так, вважається якраз одним з найбільших здобутків фемінізму, вважають вихід жінок на ринок праці. Хоча зрозуміло, що тут одразу слід брати так званий класовий аспект, тому що певні категорії жінок працювали завжди. Так, бідні жінки працювали завжди, але виконували роботу, їм платили менше, так само, як дітям. Так. Вони виконували певний тип роботи, і тому з ринком праці, якщо ми говоримо про ринок праці, у нас доволі часто включається класовий аспект. Я сподіваюся, що присутня тут публіка не боїться слова «клас». Якщо ви боїтесь цього слова, можна замінити соціально-економічне становище. Так, тому що зрозуміло, що великою мірою теж жінки, які могли собі дозволити писати праці і займатися наукою і активізмом, це часто не бідні жінки. Так, тобто це часто жінки з таких так званих вищих соціальних прошарків. Якщо говорити про фемінізм першої хвилі, то слід зазначити, я вже говорила, що велика роль в ньому чоловіків. І, наприклад, я викладаю теж курс «Маскулінність у чоловічій студії», і в мене є окремі теми про чоловіків, про феміністів, чоловічий рух. І є цілі збірки, зокрема, наприклад, відомий чоловік-профемініст Майкл Кімбл зібрав документалістику по чоловічому руху США, де він включив праці в таку товсту книжку. Він включив праці чоловіків, які ще з 18 століття протягом 200 років щось писали стосовно надання жінкам рівного права з чоловіками бути присутніми там в публічній сфері, права голосу, права власності і так далі. Зокрема, фемінізм першої хвилі, його датують по-різному, залежно від різних країн. Ось, але радше в західних країнах, це середина 19 століття, говорять і зауважують про працю, критичну працю Джона Стюарта Мілля «Підпорядкування жінок», який зазначав, що законодавча підтримка підпорядкування однієї статі іншій шкідлива і є однією з головних перешкод на шляху до загальнолюдського удосконалення. Відомо, мені здається, що ми знаємо, що на той час в США, в інших країнах відбувалася інша боротьба, так, зокрема, аболіціонізм або боротьба з расизмом. Доволі паралельно відбувався суфражизм, і якось історично це, мені здається, той рух, який не отримав достатньо уваги в нашій, зокрема, в нашій історії, і це рух, який був доволі інституціоналізований, який мав певні асоціації, так?
мав певні федерації, відбувалися в кінці 19 століття різноманітні міжнародні ради жінок. І я вам дуже раджу, не знаю, чи ви бачили, я вам тут буду включати в презентацію низку фільмів, які доцільно подивитися, щоб краще зрозуміти ці питання. І мені здається, чудовий фільм, який показує багатогранної боротьби, це «Янголи з залізними зубами» чи «Залізними щелепами», історичний фільм про боротьбу суфражисток. Ви знаєте, що в США, не знаю, чи ви знаєте, в США, в країні, яка гордиться своєю конституцією і правами людини, жінки доволі пізно отримали право голосу. У 21-му році, так? Тобто, в принципі, і тут показано специфіку боротьби, тут показано, що таке радикальне. Тут показано, наскільки будь-яка боротьба має якісь внутрішньогрупові проблеми. Так? Показано, як, наприклад, на певні демонстрації суфражисток не пускали так званих чорних жінок. Так? Показано якусь теж певну специфіку, що з цими жінками відбувалось. І Леді Гага зняла на основі цієї... Це історія, фактично, це реальні історичні події. І під одне з 8 березень Леді Гага навіть зняла кліп теж на основі цього фільму, де фактично сюжет цього фільму показано в 5 хвилин. І це теж це цікаво. Ви знаєте, що багато відомих людей підтримують теж ідею рівних прав і можливостей, в тому числі Леді Гага. Тому подивіться, вона називається чи Women's Suffrage, я вже забула точно, як цей кліп називається. І першу хвилю великою мірою пов'язують з отриманням, ну, її успіх з отриманням з боку жінок права на голос. І якраз країнами-лідерками, так, є Нова Зеландія, Австралія, перша європейська країна Фінляндія. Скандинавські країни були одними з перших. Радянський Союз, взагалі в радянські часи жінки отримали в 17-му, ну, так звані радянські часи, в 17-му році. Такі країни, про які ми думаємо, що це країни відомі надання людям базових прав, Франція лише в 44-му році. З європейських країн одна з найпізніших, яка отримала, це, наприклад, Швейцарія, мені здається, в 70-х роках. Є країни, де жінки, ну, от певні так звані країни Сходу, де буквально нещодавно жінки отримали. Так, вибачте, точно, там слід переставити цифри, супер. Я рада, що ви уважно... Та, ну, так званий СРСР, та, я вибачаюся, тобто жінки в Російській імперії отримали в 17-му році, і жінки, що, ну, борючись за ці права, виходили великими маршами, так, тобто, здається, десятками тисяч, так, щоб отримати це право, а дійсно в Австралії переплутані цифри, тобто це доволі довга боротьба і фактично, ну, здобутком першої хвилі якраз вважається, що на Заході начебто жінки повноцінно отримали це право. Ось, і інше право, яке нам здається як даність, ми навіть не думаємо про те, що ще якихось 100 років тому жінки боролися за право на освіту. Зокрема, ось перші європейські університети почали відкривати двері для жінок лише в 70-х роках. Якщо подивитись на, наприклад, США, так, то в медичних, економічних, юридичних вузах ще в кінці 60-х років жінки становили досить маленький відсоток студентів, а в Гарварді, який наразі очолює жінка, якихось 50-х років тому викладачами були лише чоловіки. Так, тобто, і інститути, зокрема, вищої освіти були закриті не лише для жінок щодо навчання, там, але також щодо викладання. І це було так само, ну, це доволі довга боротьба задля цього права, яке нам наразі вважається, ну, елементарним, тому що ви знаєте, що зараз тенденції в Європі серед тих, хто здобуває вищу освіту, жінки переважають.
Це можна по-різному трактувати. Одне з трактувань щодо того, що вища освіта як така втратила свою цінність. Вона не є вже тим трампліном на кращий ринок праці, як це в ідеалі б стосувалось. Так? Тобто наразі не завжди достатньо мати хорошу вищу освіту, щоб отримати високооплачувану роботу. І якщо перейти до другої хвилі фемінізму, в так званий поствоєнний період, так, то дуже часто з другою хвилею асоціюють так званий women's leap чи women's liberation, так, тобто рух за визволення жінок від традиційної ролі дружини домогосподарки. І тут нам знову ж слід зразу ж зазначити про класовий аспект. Я пізніше поговорю теж на прикладі певних праць. Основоположницею і теоретикиною вважається Сімона де Бовуар. Я не знаю, чи ви прочитали її працю, яку вважають так званою біблією другої хвилі, чи навіть на межі першої і другої. Друга стать, мені здається, що цікава розвідка, така антропологічна, історична, щодо ролі жінок. Ось, загалом це період різних рухів, так, підйому так званих радикальних рухів і сексуальної революції. Ось це друга хвиля теж стосується великою мірою політики і присутності жінок в політичних владних структурах. Так? Тобто це такі вже радше права на рівно з чоловіками участь і присутність в публічній сфері. І ось про Сімону де Бовуар я вже зазначала і скажу, що про неї дуже цікаво подивитися, якщо ви ще не бачили фільм «Коханці кав'ярні де Флюр», у якому йдеться нещодавно знятий фільм, в якому йдеться загалом про інтелектуальне середовище 40-х-50-х років у Франції, раннішого періоду, про відносини Сімони де Бовуар і Сартра, про те, яка була реакція на її книжку. Так, як одні люди її дякували, інші на неї кидалися. Так, ну, тобто, раджу подивитися, щоб теж зрозуміти, як вона, тому що вона була викладачкою, філософиною. Ви знаєте, що загалом якби в науках, особливо в науках вищого рівня, це там аспірантура, докторантура, викладання, професорство, жінок було доволі мало. І ось про те, як Сімона де Бовуар добилася, і взагалі, що це за постать, і чому поряд з Сартром все ж таки вона менш відома. Так, і про неї менше знають, і її досвід якось менш цінується. Другу хвилю переважно асоціюють з ліберальним фемінізмом, і тут в пригоді стане праця Бетті Фріден «Feminine Mystic» або «Містика жіночності». Це теж цікава праця, яка стосується, яка описує досвід жінок середнього і вищого класів. Тобто Бетті Фріден, яка зробила академічну кар'єру, вона вирішила опитати своїх співгрупниць по навчанню через певний період, тобто вони разом навчалися, так, в повоєнний період, і вона вирішила їх опитати щодо того, чим вони займаються. І з'ясувалося, що ці жінки, ну, вона таки провела опитування, що в них є так звана проблема без назви. Так, тобто це начебто з одного боку щасливі домогосподарки, але з іншого їх щось бентежить. Так, їх щось діймає, в них щось не так, вони не відчувають себе. Публічно вони заявляють, що вони щасливі, бо так прийнято. Але насправді в них є якесь це відчуття нереалізації. І оцей міф жіночності, так, міф жіночого щастя, вона розвінчує в своїй праці, яка доволі велика, багато фактажу, яка показує теж одну з проблем, як жінки весь час використовуються як резервна робоча сила. Так, що це означає? Це означає, що якщо чоловіки йдуть на війну чи гинуть на війні, і потрібні робочі руки, то жінок активно інтегрують на ринок праці.
Якраз Радянський Союз, я пізніше ще зупинюся на ньому, яскравий приклад того. Так само було і в США. Так? Тобто, залежно від того, чи в країні криза, чи навпаки, якби піднесення і потрібні робочі руки, то два типи резервної робочої сили – це мігранти, так? І це жінки. І якраз Бетті Фрідман теж про це говорить. Як фактично державна політика і медіа особливо поширюють цей дискурс про те, що слід робити жінці. Так? Як намагаються жінкам, начебто, з одного боку, покращувати життя, розвиваючи ці всі кухонні атрибути, так? Підсилюючи цю кухонну революцію, але з іншого боку, питання розподілу обов'язків в приватній публічній сфері і престижу публічної сфери і не престижу приватної, вони не розв'язуються. Ця книга, вона цей середній клас американських домогосподарок, коли вони прочитали цю працю, в них було певним чином таке просвітлення. І звісно, що ця книга, вона спонукала до виникнення найбільшої, напевно, в світі навіть, жіночої організації, так? National Organization of Women, NOW, це навіть на наш час така знана організація, яка налічувала 300 тисяч членків. Так? Тобто це масовий, доволі масовий жіночий рух, який намагалися боротися за самореалізацію. І ця ліберальна ідея, зрозуміло, не могла бути, не бути покритикованим так званим кольоровим фемінізмом, так? Або блек-фемінізмом, чорним фемінізмом, тому що жінки, які прочитали цю працю, які змушені були працювати, чорні жінки, які змушені були працювати, щоб прогодувати сім'ю, вони піднімали питання про те, про яку самореалізацію говориться. Та ми тут взагалі працюємо там по 10, 12, 14 годин, щоб прогодувати сім'ї, про яку самореалізацію йдеться. І фактично про це з'являється навіть в період, до речі, чим далі за хвилями йти, тим більш диверсифікується рух, і це типово. Так? Тому що спочатку, як з'являється певне явище, воно є більш гомогенне. Перша хвиля, вона більш гомогенна. В першій хвилі, я вам казала, що деякі суфражистки були расистками і не включали чорних жінок. Але надалі відбувається певне переосмислення і критика. І рух більш урізноманітнюється. Я вам дуже раджу подивитися, я, на жаль, забула включити це в презентацію, серію документальних фільмів «Women Who Make America» – «Жінки, які зробили Америку». Ці фільми доступні там в YouTube, їх зняли кілька років тому. Чудові фільми про другу хвилю фемінізму в США. Про ці всі рухи, фільми ми активно дивимося з студентками, обговорюємо, які теж показують проблеми цієї другої хвилі. Як включити інтереси різних груп жінок. І відома, наприклад, відома жінка Белл Хукс, подивіться, вона себе пише з маленької букви, це не дарма. Тому що вона каже, що через те, що вона саме чорна жінка, так, вона менш видима в цьому загальній другій хвилі фемінізму. І її праця «Чи я не є жінкою?», так, «Чорні жінки і фемінізм» є класикою кольорового чи чорного фемінізму. Ой. Так само ми вже, так само є інша відома більш в Радянському Союзі, в пострадянських суспільствах, Анджела Девіс, яка написала працю, яка теж перекладена на російську, так, «Гендер, раса і клас», де вона досить успішно на прикладах показує, наскільки фемінізм теж другої хвилі може бути расистським. Наскільки американське суспільство є расистським, наскільки, наприклад, в неї є розділ в цій праці, міф про так званого чорного насильника, так, Blake Rapers. Що дуже часто, якщо якісь трапляються злочини, вуличні злочини, автоматично в американському суспільстві на той час і навіть зараз включається так званий кольоровий профайл. Здається, що такі злочинці – це переважно чорні
чорні чоловіки з нижчих класів. А ви знаєте, що в США питання класу і раси, вони в певній спайці. І ось Анджела Девіс показує, так? Показує на прикладі першої і другої хвилі, наскільки теж фемінізм є внутрішньо суперечливим, розмаїтим. І ви знаєте, вона відома була, вчора, мені здається, її згадували. Так, чи Надія згадувала, вона теж була відома тим, що вона писала про те, наскільки гонка озброєнь і ось ця залізна стіна і гонка озброєнь в США нехтує питаннями соціальними. Так? А соціальні питання, ви знаєте, так звана soft politics, соціальні питання, вони в першу чергу відстоюють інтерес жінок як соціальної групи. Тому що за жінками закріплені ці питання. За жінками закріплена доглядова праця, так, це дитячі садочки та інші речі. І що коли мілітаризація суспільства і гонка озброєнь якраз ставить жінок в ще гірше становище, тому що перекладає ось цю доглядову працю на плечі саме жінок. І тут я раджу теж вам подивитися три фільми, можливо, ви про них знаєте. Це «Hours» – «Години». Це фільм про три життєві історії, зокрема, різні періоди, 20-ті роки, про британську письменницю Вірджинію Вульф. А я, до речі, в своїй лекції не згадую феміністичне письмо. Там Вірджинія Вульф, Джейн Остін та інші. Вірджинія Вульф відома своєю працею «Власна кімната», де вона пояснює, часто запитують, чому мало жінок серед художниць, філософинь. Ось, а дуже часто саме тому, що взагалі, щоб творити, ви знаєте, будучи листкинями чи там дослідницями, часто, щоб творити, і взагалі треба певний приватний простір. Жінок і приватного простору як такого не було. І ось якраз Вірджинія Вульф в цій своїй праці, власна кімната, про це описує. І це про її життєву, частково про її життєву історію. 50-ті роки – це про американську домогосподарку. Мені здається, це чудова ілюстрація до праці Бетті Фрідон «Містика жіночності». І далі, в 2000-й рік, це якби теж певні проблеми. Так? Показує фільм, як змінюються ті чи інші уявлення. Фільм, який я дуже люблю, «Посмішка Мони Лізи». Не знаю, чи ви дивилися, фільм про доступ жінок до освіти та взагалі сенс вищої освіти в США в 50-х роках. Розумні, класні жінки здобувають освіту, в першу чергу для чого? Як вам здається? Для того, щоб бути гідними дружинами для своїх чоловіків, які, приходячи після роботи за вечерею, мали про що поговорити. Так? Фільм про те, як в 50-х роках в США на престижні професії, зокрема юридичні, були квоти і брали, наприклад, одну жінку. І ця героїня вступає, але потім виявляється, що для неї, в принципі, вона не може поєднувати її юридичне якесь покликання і її подружнє життя, і вона вибирає подружнє життя. Цікавий фільм теж про певну освіту, про сучасне мистецтво, до речі. Як і про те, що ми вчора говорили, і фільм «Прислуга» теж нещодавній фільм, мені здається, він був доволі відомий. Хороша ілюстрація до праці Анджели Девіс, приклад того, як багаті жінки можуть експлуатувати бідніших жінок. Так? І приклад про те, що як зазвичай різні нерівності і ієрархії перетинаються. І ось те, що про взагалі расизм, доволі актуальне теж в контексті колоніальних питань і ось країн першого світу, так званого, третього світу, там, східного і другого, навіть до якого ми належимо, як в такі пострадянські, постсоціалістичні країни. Радикальний фемінізм. Покажу вам приклади праць, які вважаються радикальними. Хоча насправді, якщо їх зараз читати, як на мене, в свій час вони були радикальними, наразі тут нічого радикального немає. Кейт Міллет, яка написала працю «Сексуальна політика» в 70-х роках, вона назвала її сексуальною, тому що слово «гендер» на той час не було ще вживаним. Я вам зазначала, воно війшло тільки в 70-х, пізніше воно війшло в житок, про гендерну політику.
так? Соломі Фаєрстоун, «Діалектика статі», 70-ті роки. Теж цікава, актуальна праця з різними на той час доволі скандальними висновками про те, як можлива рівність, в яких випадках, так? Саме часто, ну, феміністична теорія – це соціально-конструктивістський підхід. Соціально-конструктивістський підхід – це критика біологічного детермінізму або есенціалізму, коли ми вважаємо, що відмінності між статями слід пояснити біологією або вищими силами. Наприклад, так створив Бог. Так, що Єва, значить, похідне від Адама. Отже, цей детермінізм, він пояснює подальші нерівності. Якраз гендерна теорія, феміністичні студії, вони, я не кажу, що заперечують біологію, так? Біологічні, але вони показують, що біологічні відмінності насправді не є ключовими. Вони займають певний відсоток, але вони не є такими. І мені здається, яскравий приклад конструктивізму щодо того, що нам дуже важливо, якої статі буде дитина, знати наперед, і ми одразу ж і наперед купуємо відповідний одяг. Так, і ми знаємо цю сегрегацію кольорів. Це якраз приклад того, наскільки певні уявлення про ролі жінок і чоловіків вже наперед конструйовані, про певні типи поведінки, ще з самого маличку від народження. Так, ми вдягаємо дітей одяг відповідних кольорів, діти грають і відтворюють певні ролі і функції. І фактично якраз Фаєрстоун в своїй праці вона намагалася подумати на той час, яким чином можливо змінити це уявлення. І це пов'язане, зав'язане на біологічні функції. Так? І зрозуміло, коли тут було радикальним те, що вона заявляла, наскільки я пам'ятаю, що якщо дітородна функція жінки буде винесена за межі її тіла, так, то це буде один з чинників, якби один з кроків наперед, з кроків до гендерної рівності. 70-ті роки це було дуже сміливо так заявляти. Зараз ми, в принципі, з нашими сучасними репродуктивними технологіями, ну, це може, це в принципі, можливо, скоро можна буде певним чином досягти, але вона написала це ось на той час. Відома інша дослідниця Андреа Дворкін написала працю про порнографію чоловіків володіють жінками. І також в неї є відома праця, перекладена на російську мову, яка називається «Геноцид» або «Китайське бінтування ног». Ця праця розвінчує індустрію краси і як індустрія краси чинить шкоду жіночій тілесності. Зокрема, проводиться аналогії з традицією, очевидно, ви знаєте, традиція, яка вже, в принципі, ще не так давно була поширена, наразі заборонена. В Китаї дівчаткам забинтовувати ноги, так, загортати пальці, відбувалася деформація стопи. Це вважалося, жінка при цьому була мало рухлива, ще була більш прив'язана до її приватної сфери. Це вважалося гарним, сексуальним. Вона проводиться паралелі з індустрією краси з високими підборами, з всією там, з іншими косметологічними втручаннями для того, щоб створити такий культ сексуалізованої фемінності жінки Барбі. Ось. І так само про порнографію і проституцію – це теж питання, які обговорювалися. Хоча щодо радикального фемінізму, то якраз радикальність його пов'язана з критикою маскулінності патріархату, з чоловічої монополії в культурі. Це, зокрема, як вчора ми говорили про війну і культ війни. З дискримінацією в повсякденному житті. Радикальний фемінізм, якщо ліберальний фемінізм зачіпає переважно публічну сферу, на той час, так? А щось приватне, це вважалося, ну, це така сфера, яку менш чіпали, то радикальний тому, що чіпає приватну сферу, те, що не обговорювалось на політичному рівні, так? І, зокрема, в сексуальному житті. І
Є різні форми, надається різні форми виходу з існуючої ситуації, так, феміністична революція, кардинальна зміна моделі стосунків, матріархат теж наводиться як певна дуальна опозиція патріархату, хоча тут з точки зору вже постструктуралістського фемінізму теж певні проблеми, бо якщо класичний фемінізм апелює якимись дуальними опозиціями, то фемінізм третьої хвилі чи постфемінізм якраз намагається заперечити ці дуальні опозиції, так? І також йдеться, є і про феміністичний сепаратизм, заснований на ізоляції жінок від чоловіків, до створення якихось альтернативних жіночих там комун, організацій, або створення якогось типу культури, яка об'єднує різні. Тобто тут були різні шляхи і різні практики, як змінити цю ситуацію. Подивіться, до речі, в цьому прикладі, в цьому фільмі документальному «Жінки, які зробили Америку», теж цей варіант згадується. Мені здається, дуже важливий слоган, який винесли в публічний дискурс, зокрема, так звані радикальні феміністки, «Personal is political», так, особисто є політичним. Зокрема, говорилось про сексуальні репродуктивні права, про контрацепцію, аборти і право жінки вирішувати щодо свого тіла і контролювати своє тіло, так, контролювати народжуваність, про сексуальність, право на задоволення, про домашнє насильство або насильство в сім'ї. Це питання, яке так само було довгий час табуйованим. І питання проституції, хоча фемінізм – це дискусійне питання. Тут думки розділилися. Хтось вважає, що проституція, радикальний фемінізм вважає, що проституція – це форма насильства щодо жінок. Тому що жінки поставлені системою і державою в такі умови, що вони не можуть заробити на рівні з чоловіками на тих професіях, які віддані жінкам. І тому якби можливість для жінок використовувати свій альтернативний ресурс – тіло і красу, і сексуальність. Є, наприклад, лівий фемінізм, марксистський чи там соціалістичний, вони вважають, що торгувати тілом, ну, не завжди так, я вам просто в дечому так спрощую, що торгувати, продавати своє тіло – така ж сама робота, як продавати свій розум чи фізичну силу. Жінки мають право, якщо вже так склалось, є проституція. Про проституцію дуже часто кажуть, що це найдавніша жіноча професія, що жінки самі так хочуть і весь час хотіли цим займатися, так? То тут лівий фемінізм, він підходить практично, що ця професія є, жінки мають право, вони мають можливість, повинні мати можливість мати, наприклад, свої профспілки і бути так званими трудівницями, робітницями цієї сфери, фактично на рівні з чоловіками. Є приклад, так званий анархофемінізм. Це яскрава класикиня Емма Голдман, це критика інституту шлюбу. Так, в першу чергу, і вважається, що якщо ми, якщо жінки починають вписуватись, боротися за права в цій державній системі і в цьому інституту шлюбу, який вже створений, який є сам по собі патріархатним і чоловічим, то так питання не вирішиться. Так? І фактично якраз анархофемінізм, він зосереджується на критиці інституту шлюбу. Я хочу трошки зосередитись певним чином, коротко, на фемінізмі в радянські часи, в дорадянські, і питання, от запитують часто, чому в пострадянський період фемінізм таке, ну, таке радикальне слово, яке не сприймається. І хоча я вже вам теж зазначала, що перша хвиля фемінізму була притаманна і відбувалася на території теж Російської імперії, жінки в 17-му році вибороли собі таке право, в період повоєнний, після Другої світової війни, фактично жінки як резервна робоча сила були активно інтегровані на ринок праці. І було зроблено все, щоб жінки, щоб система радянська, так, ідеологічно їх використовувала.
Радянський Союз – перша країна, яка надала жінкам право на аборт, щоб звільнити їх тіло, тілесність до репродукування. Були, звісно, певною мірою певні плюси в цій системі, тому що все ж таки соціальна сфера розвивалася і була надана система садочків, так? Держава брала на себе з одного боку виховання цих дітей. Ось, і про радянські часи говорять про так званий гендерний контракт працюючої матері. Жінка мала дві ключові ролі. Вона мала бути залучена до ринку праці, працювати повний робочий день і разом з тим бути мамою, народити дітей для держави. І тут не було вибору, бути домогосподаркою чи ні. Домогосподарок як класу взагалі не було, одиниці жінок, там партійної верхівки могли бути типу домогосподарками. Ось, але це було таке подвійне, навіть потрійне навантаження в дечому. І тяглість традиції боротьби жінок за їх права обірвалася. Так, тобто в Радянському Союзі не було класичної другої хвилі фемінізму, тому що жінок було активно використано як трудовий ресурс, тому що були надані певні права, і тому через оці, мені здається, через обрив цієї традиції, фактично ми зараз ми погано знаємо і першу хвилю. Наприклад, дуже мало відома постать Олександра Колонтай, яку вважають феміністкою, вона перша в світі жінка-міністерка, так? Вона фактично така авторка, зокрема, різних праць і ідеї нової жінки. Вона написала статтю «Дорогу крилатому Еросу», так? І, зокрема, я вставила кілька цитаток з її брошури «Нова мораль рабочий», так, «Роботня за завод революції». Не нужно забывать, что до сих пор, даже в нашей Советской России, женщина трудового класса закрепощена бытом, закабалена непроизводительным домашним хозяйством, которое лежит на плечах. Все это мешает ей отдаться активному участию в борьбе за коммунизм и строительной работе. Мы должны создавать ясли, детские садики, строить общественные столовые, прачечные, то есть сделать все для слияния сил пролетариата, мужского и женского, чтобы совместными усилиями добиваться общей великой цели завоевания и построения коммунистического общества. Тобто зрозуміло, що хоча це визволення жінки з-під неоплачуваної доглядової сфери, з одного боку, це феміністична ідея, з іншого, зрозуміло, що тут можна її покритикувати з точки зору, чи розв'яже це питання, і хто, якщо це держава, якщо держава бере на себе це зобов'язання, знову ж таки, в цій сфері будуть найняті, ну, працюватимуть в першу чергу жінки. Тобто це не розв'яже як таку проблему закріплення доглядової праці саме за жінками, тому що чоловіки навряд чи підуть в цю радше менш оплачувану сферу, але з іншого боку жінки будуть отримувати за це гроші. Так? Тобто вони будуть менш незалежними від чоловіків. Але ось Олександра, крім того, в Олександру Калантай використовують щодо так званих теж ідей поліамурності. Вона критикувала як такий традиційний шлюб, тому що вважала, що це теж така патріархатна інституція. І це така, типу, одіозна і суперечлива особистість, але вона теж доволі забута, ну, в загальній такій історичній перспективі. Фемінізм може бути також державним, так званий state feminism. І, наприклад, нордичні країни, так, це приклад державного фемінізму. Що таке державний фемінізм? Це коли фактично різні питання вирішують на законодавчому рівні, закріплюються. І дивіться, я вам показую, щоб ви зрозуміли, наскільки, наприклад, державний фемінізм ще в 60-х роках Швеції піднімав питання так званого gender-based violence, так? Насильства, домашнього насильства, гендерованого насильства. В 65-му році в Швеції зґвалтування в межах родини було задекларовано незаконним. Тобто піднімалось питання сексуального насильства в сім'ї, це те, що в нас і досі вважається як подружній обов'язок.
Так, тобто в цій країні зрозуміло, що не факт, що це так просто довести, так, але те, що держава це приймає, і рух притулків, те, що теж є в Україні, але в доволі такому, ну, малопідтримувальному стані, Shelters Movement в 70-х роках в Швеції, він на державному рівні це питання піднімалося. Так само один з шляхів і логік введення прав жінок через концепцію прав людини. Якщо подивитися загальне законодавство з прав людини, то базовий документ – це конвенція з подолання всіх форм дискримінації проти жінок, яка була прийнята в 79-му році. Ви знаєте, що Українська Республіка мала свою делегацію в ООН, і в 80-му році цей документ був ратифікований, і раз на 4 роки всі країни звітують, в тому числі і Україна, і зараз ми готуємо черговий звіт. І це конвенція містить 30 статей, з них 15 доволі змістовні і стосуються прав жінок в абсолютно різних сферах. Так само є відоме поняття в ЄС – гендерна пріоритетизація або gender mainstreaming, де основна ідея, що питання гендерної рівності слід включити в різні аспекти суспільного життя. Тобто слід розглядати інтереси не лише чоловіків, так, а в тому числі і жінок в різних, в дуже-дуже різних сферах. Ось, тобто це лише такий певний приклад, і, на жаль, оскільки ну, в мене брак часу, я б хотіла заакцентувати увагу теж на сучасні якісь феміністичні гендерні ініціативи в Україні, тому що не дивлячись на ось це розмаїття напрямків і певно перервану традицію, в пострадянському українському суспільстві є як такі і гендерні ініціативи, є феміністичний рух, хоча не такий інституціоналізований. І якби мені здається, що теж доцільно знати і розуміти якісь певні речі. І ось вранці ми ходили в чудовий низовий, я називаю це низова ініціатива, це коли люди роблять самі щось. Ось музей історії жіноцтва, історії жіночого та гендерного руху. Хоча я, чесно кажучи, не люблю слово жіноцтво. Для мене воно якесь таке, от, знаєте, ну, я цей термін не використовую, так само я не використовую гендерний рух. Тобто мені здається, що достатньо ну, жіночого і достатньо ось феміністичного руху, ну, але якщо це зайвий раз, в мене до термінології таке ставлення, якщо це зайвий раз буде популяризувати гендерні питання, то чому б його не вжити? Це віртуальний музей і це музей з дійсними артефактами, який показує ось цю так звану не his story, так? Дуже часто історію якраз, як ми вже вчора говорили, називають історію чоловіків, і ми можемо так жартома, his story – це типу his story, його історія, так? Радше her story, через досвід і, ну, досвід жінок. І ви, до речі, всі можете теж долучитися якимись експонатами, якщо у вас є щось цікаве, чи ось. Так само є проекти доволі скандальні і цікаві, як для пострадянського простору. Зокрема, там Тамара Злобіна, яка пізніше тут буде давати лекцію, мала дуже цікавий проект «Фемінізм із». Все, що ви хотіли дізнатися про фемінізм, а боялися спитати. І один з слоганів цього проекту був такий: «Навіть блондинка може бути феміністкою». Так, це питання про те, чи є нормативні канони, хто така феміністка. Так, і як у нас зрозуміло, що є певні стереотипи, як мають начебто виглядати феміністки. І в неї це серія листівок, до речі, цей проект теж він є в музеї. Зокрема, це переінакшення з цих фантиків, знаєте, love is. Так, і дивіться, фемінізм is – це вирішувати, коли стати матір'ю. І один із слоганів фемінізму – «My body is my property» – «Моє тіло – моє діло». І тут ще важливо, дуже часто закидають феміністкам так, що вони підтримують ідею абортів, що вони дітовбивці. Але цю ідею абортів і взагалі контрацепції слід розуміти як право на вибір. Так? Тобто це не так ідея і бажання
Зробити аборт – це право на вибір і на безпечний вибір. Дуже часто це називається informative choice. Коли людина має повну інформацію про всі ризики і про все, і має можливість вибрати. Тому що один з таких найбільш дискусійних питань наразі – це про life, про choice дебати. Так, і ви знаєте, в Україні була низка законодавчих ініціатив знову криміналізувати аборти. Ви знаєте, що в сусідній Польщі вони криміналізовані, і це великий абортний туризм, так званий, в Україну. Так, це смерті від кримінальних, від нелегальних абортів. І я раджу щодо цього подивитися чудовий фільм «Якби ці стіни могли говорити». «If these walls could talk» – це фільм про три історії в різні життєві періоди, в 20-ті роки, в 60-ті, в сучасні, про аборти і дискурс аборту. Так, і право на вибір якраз означає повністю проінформована можливість без стресу вибрати. Тут героїня вибрала. Так, тобто це не, ну, ви бачите, що тут є певний вибір, і в жодному разі це не означає, що якби всі феміністки за child-free політику, але разом з тим люди мають можливість, повинні мати можливість вибирати, тому що фактично, ну, глобальна проблема планети Земля в тому, що вона і так перенаселена. Так, і тут це, ну, окреме дискусійне питання. Фемінізм – це знати відомих жінок. Наскільки ми знаємо, так, хто така взагалі. Там. Якщо Лесю Українку ще більш-менш знаємо, бо вона потрапила якимсь чудом в десятку найвідоміших українців в нашій країні, то про Ольгу Кобилянську, про інших жінок дуже мало взагалі, ну, мало інформації. Так. Так, це письменниця, так зване, ну, от, дуже, до речі, один з напрямків, звідки прийшов теж от фемінізм і пострадянський простір, це з феміністична література, і ви, можливо, чули про Соломію Павличку, так, доньку Дмитра Павличка, якраз і в неї є праця «Фемінізм», і вона одна з тих, яка в 90-х роках фактично принесла феміністичні ідеї Заходу в пострадянський український простір. Так, тобто це ось феміністична література, феміністичне прочитання – це те, от, що в першу чергу з'явилося. Фемінізм – це досягати цілі, так? Це не поспішати заміж. І тут ще з досягати цілі в неї була найбільш дискусійна листівочка – самі собі купувати діаманти. І ця листівочка не могла не викликати дебатів між двома дослідницями. Зокрема, Анастасія Рябчук написала, це була така, от, ну, це класно, коли є певні дебати, «Право самі купувати діаманти або злиденність ліберального фемінізму». Так? На що потім теж Тамара написала у відповідь «Бути феміністкою, бути жінкою в Україні». Тобто, знову ж таки, це вічні дебати і на тему того, який тип фемінізму, які саме ідеї ми сповідуємо. Так? Чи ми повинні говорити з тими жінками вищих класів, так, щодо фемінізму? Чи ми працюємо лише з жінками робітничих класів, наприклад? Хоча, як для мене, мені здається, ну, моя особиста позиція, що немає якоїсь правильної форми активізму, і що навіть, та, навіть блондинка може бути феміністкою, так? Що є певні якісь речі, які, ну, можна певним чином поєднати. І ми дуже, у нас була хороша дискусія з моїми студентами в Німеччині, де я викладала, які сказали, що фемінізм – це взагалі, це в першу чергу інклюзивність. Коли ми маємо можливість включити різні категорії жінок. Коли ми не виключаємо, наприклад, жінок старшого віку. Тому що зазвичай нормативне уявлення про активістку, що це якась така, ну, молода, підірвана, суперактивна дівчина, так? Коли ми включаємо дуже різні. І це розмаїття жінок, ми бачимо жінок старшого віку бабусь, так? Бачимо з різних там соціально-економічних прошарків, з різних класів. Коли жінки-інвалідки так само включені, там, чи різні етнічності, віруючі жінки можуть бути феміністками чи ні.
та питання. При тому, ну, які віруючі жінки, чи поєднані. Це дуже багато, це дуже сучасний фемінізм дискутує ці всі питання. Є так само організація, яка виникла під 8 березня. А ви знаєте, що в нас на пострадянському просторі 8 березня сприймається як свято квітів жінок. Чоловіки вітають жінок за їх красу, ніжність. Не тільки найвідоміші чоловіки країни, політики. Так, вітають, дарують квіти. Натомість це свято фактично прав жінок, і з'явилася організація «Феміністична офензива» з назвою «Фемінізм» в своїй назві. А це дуже мало популярно на пострадянському просторі, свідомо уникати слова «фемінізм». Так, тобто багато публічних, дуже одиниці публічних політикинь, якщо чи активісток, як з ними поговорити приватно, вони себе ідентифікують як феміністки, але це слово вживають мінімально, тому що воно має одразу ж якесь радикалізоване забарвлення. Ось, і офензива, можете зайти подивитись, на жаль, ця організація вже розпалася, що дуже типова для певних, ну, це ознака того, що це низова. Низова ініціатива, якби, ну, активізм не може бути дуже довго, він певним чином себе вичерпує. Організація робила альтернативні марші на 8 березня, так саме за права жінок і про різні конференції, говорила про таку тематику, яка дуже табуйована навіть в феміністичних колах, як, наприклад, лесбійський фемінізм. Так? Тобто слово і тематика гомосексуальності взагалі на пострадянському просторі – це дуже чутлива і дуже проблемна тема. Так само, ну, про інші питання, про тілесність, про аборти – інша проблемна тема, яку мало зачіпають. Так, так, проституція теж про тема, яку, в принципі, мало зачіпають. Ось, теж одна з ініціатив. Дуже багато є онлайн-ініціатив, я буквально тільки приклад навела того, де теж де слово «фемінізм» поєднується з такими ключовими поняттями, так? Як, ну, деякі навіть дуже складно перекласти. Ось, наприклад, «empowerment», так, і слово «power» – це наснаження. Так, яке пов'язано теж з якимись практиками, досвідом, активізм, освіта. Я вважаю, що освіта є важливою формою активізму, так? Ось, про якісь обізнаність, про групи, так звані self-consciousness raising, групи самосвідомості, так? Де якісь певні питання обговорюються, щоб зрозуміти, що ці питання є певним чином спільними питаннями. Так само щодо чоловічого руху, то це те питання, яке чоловічий рух на рівні з жіночим, особливо він є про- і антифеміністичним. Так? Зрозуміло, що фемінізм і стрімкі зміни щодо ролі значення жінок не могли не відзначитись на чоловіках як певній групі. В США з 60-70-х років, особливо США, бо це яскравий приклад розмаїтого як жіночого руху, так і чоловічого, виник чоловічий профеміністичний і антифеміністичний рух, різні напрямки. Дуже важливий, як на мене, стратегічно напрямок чоловічого руху – це anti-violence men's movement. Чоловічий рух проти насильства, який разом з жінками бореться за ці питання. Дуже хороший один з напрямків цього руху – це White Ribbon Campaign, кампанія білої стрічки, коли чоловіки, це він виник в Канаді в 90-х роках, вішають собі, знаєте, таку білу стрічку на знак боротьби і з питанням гендерного насильства. І ці чоловіки створили кампанію, якій вже більше 10 років, яка називається «Walk a mile in her shoes», пройдися в її туфлях. Це перефразування нашого прислів'я «почуватися в чиїсь шкурі». І дивіться, це типу активізм в різних країнах світу, де чоловіки взуваються в жіночі туфлі на підборах. Дуже часто в них є спеціально виготовлене взуття. Вони йдуть маршем із слоганами. І в музеї Тетяни Ісаєвої у вас в Харкові є, якщо зайти, є приклад акції, яка відбулася в Україні кілька років тому, як аналог. Зрозуміло, що в нас в Україні організувати такого типу акції дуже складно.
І був певний аналог, де чоловіки проти насильства, акція, де чоловіки бігли в жіночих туфлях в такому подібному супермаркеті, в торговому центрі, відбувалися так звані перегони чоловіків, так, для того, щоб привернути цю увагу. І там є це велике взуття, і чоловіків, які заходять в музей, пропонують всю екскурсію прослухати на підборах. Так, начебто, щоб відчути, що це таке, що це за інший досвід. Тому це важлива річ. І в Україні, наприклад, є в рамках кампанії «Стоп насильству», а ви знаєте, що є міжнародна кампанія «16 днів протидії гендерному насильству», яка розпочинається в Міжнародний день боротьби з гендерним насильством 25 листопада. І завершується Міжнародний день захисту прав людини, коли він? 10 грудня, так? Тобто якраз 16 днів. Це період дуже активного такого, ну, великого активізму за права людини. І в рамках цієї кампанії було створено національну мережу чоловіків-лідерів проти насильства. Це є величезна ООНівська, на рівні ООН мережа, де фактично відомі люди, ви знаєте, що це популярна така популярна ініціатива, коли відомі люди говорять за гендерні питання, і в світі багато людей. Анджеліна Джолі, наприклад, відома людина, яка працює в сфері прав жінок, протидії сексуальної торгівлі. Ось таких кампаній доволі багато, і в них активно залучені чоловіки, тому що це тип діалогу і тип освіти рівний рівно. Так, тобто, коли до чоловіків приходить інший чоловік, а не жінка, і розказує, чому чинити насильство, це погано, наприклад. Так, тобто, це інший взагалі підхід, і він в США доволі діє, дуже багато ініціатив чоловіків проти насильства. В Україні теж є поодинокі ініціативи, але це не зайнята ніша. Якщо наші чоловіки-активісти не знають, де ще себе приткнути, то якраз я дуже піарю цю ідею, мені здається, що це, ну, важлива така ідеологічна тематика залучення чоловіків. Ось, я бачу, що я вже буквально пару слів, просто дійсно ж це така широка тема. Інша важлива річ, ми вже говорили про жіночу історію, інша ще важлива річ – це мова. Напевно, ви чуєте, що я намагаюся, оскільки в нас аудиторія переважно жіноча, говорити, вживаючи так звані фемінітиви. Це дискусійне питання, і моя позиція така, що мова теж є політичний конструкт, що мова змінюється, і мова має бути жива, і є мова, є сленги, є різні субкультури, це нормально, так, коли наша мова, фактично, вона змінюється. І якщо в лексиконі нема певного слова, або нам його складно підібрати, це означає, що цього явища майже немає. З фемінітивами проблема яка? Що для малостатусних професій, доярка, фемінітиви ми дуже вдало підбираємо. Навпаки, слово «дояр» звучить дуже дивно. Але для, наприклад, слів на зразок «пілот», фемінітив типу «пілотка» – це звучить дивно, наболючиться, або «посолка». Так, є посли, і це правда, тому що в Україні дуже мало жінок займали, три жінки, здається, в історії незалежної країни були посолками. І тому це знову нам ріже вухо. Та політикиня нам, можливо, в дечому ріже вухо, але мені здається, що, в принципі, якщо ми будемо називати певні речі, так вводити в умовний дискурс, який є політичним, певні слова, це, ну, якби, це теж означає певні явища, і тут є багато дебатів, були не раз різні дискусії, але це теж так звана феміністична методологія, коли ми кидаємо виклик андроцентричності мови. Так, андроцентрично, ви розумієте, що це так, чоловік в центрі Всесвіту, тобто це те, от, що є нормативним, таким стосовно чоловіків. Ще методологічний підхід, який привнесли феміністичні студії, це виклик цифрам, позитивізму, кількісним методам. Це методи, які, наприклад, включають, нам важливо опитати окремих людей. Так? Це біографічний метод. І це доволі новий метод автоетнографії. Відрізняється він від автобіографії тим, що це поєднання етнографічного методу, коли ми досліджуємо когось, але тут ми аналізуємо нібито себе.
це не вважається якимось необ'єктивним, тому що в ідеалі об'єктивності нереально досягнути. Ми живемо в світі, який переповнений різними ідеологіями, політиками влад, емоціями, і тому є адекватним, якщо ви про себе напишете. Так? І кожен з вас може описати свій досвід. Автоетнографія нещодавно розвивається як метод. Цікава книжка, раджу почитати, збірка російських і українські феміністки описали свій досвід. Я феміністка, ви хочете об этом поговорити? Ось, він є теж в відкритому доступі, можна почитати і просто подивитися, щоб зрозуміти, як ці фактично наративи, як змінюється уявлення, що таке наука, чи є цей текст науковим. Так, чи варто він взагалі уваги, чи це просто якийсь, як це сказати, нариси, так? І... Також питання, які я просто означу, які доцільно поговорити, про які в сучасному феміністичному контексті. Чи може, коли і чому боротьба за гендерну рівність спричиняє ксенофобію і расизм? Дуже актуально в контексті Європи. І начебто боротьби, наприклад, з хіджабами і з визволенням жінок від диких традицій мусульманських, так? Чи з визволенням там ромських жінок від чогось. Так? Тобто це те, що ми бачимо, ці проблеми, які ми бачимо, наприклад, от в мультикультурних суспільствах в європейських. Це питання актуальне в таких постколоніальних суспільствах, як ми, які постійно займаємося націєтворенням. Чи сумісні фемінізм націоналізм? Так, тому що націоналізм в ідеалі – це інакшування, ми виокремлюємо якусь свою націю, ми боремося за неї. Чи можемо, і зрозуміло, якщо почитати історію боротьби жінок за національну, історію боротьби за національну ідею, жінок там дуже багато, але дуже часто інтереси нації первинні, ніж інтереси жінки. Питання, якщо вони, чи це сумісно, чи це ні, чому? З якої точки зору, тобто тут теж багато дискусій. Не дуже одіозним явищем є рух фемен, я знаю, що тут можна багато дискутувати. Ось, і діяльність, ми, наприклад, студентками дискутуємо, діяльність фемен в Україні, загроза чи активізація фемінізму? Чи є правильна форма, тому що фемен – це яскравий приклад, який Pussy Riot, як екологічна група PETA, які теж себе голими закривали в клітках і закривають, як, наприклад, французька група La Barbe, які виходять з бородами на політичну, ну, на якісь політичні. Це так званий перформативний активізм. Це те, що теж тут відбувалося, це теж форма феміністичного активізму. І ось фемен, так, як він щитується? Чи це правдивий чи неправдивий фемінізм? Дуже було багато дискусій, дуже багато написано про фемен, так, і про те, але цей феномен є. Ось, і тому тут це теж, мені здається, доволі цікаве питання. Це те, за що Україна теж великою мірою стала відома. І був величезний інтерес, і фемен називали новим суспільним рухом. Так? І його так само досліджували в порівнянні з типовими західними протестами, жіночими так званими, так, чи феміністичними. Тому тут, мені здається, ми не можемо, ну, якби, хоча ця тема вже така загіржена, але слід теж пам'ятати про, ну, про цю тематику. І я тут вам дала, оскільки ми цю презентацію повісимо, я хочу теж зауважити, що доволі багато інформації є онлайн. Так? Дуже багато, наприклад, ну, в Росії зараз, крім Pussy Riot, ну, мало теж ініціатив, мені здається, в Росії гендерний гештальт вже закритий, бо там дуже багато було всього в 90-х роках. У них є великий архів Московського центру гендерних дослідувань. Потім фонд Бьоля відкрив нещодавно гендерну страницю. Білоруси мають гендерний маршрут, інтерактивне путешествие, теж сайт. І деякі речі нам ми можемо взагалі не знати, що це є, хоча доволі багато всього. Зауважу, що в Україні є Українська асоціація жіночої історії, womenhistory.org.ua, де дуже багато літератури якраз на історичну тематику. Так, якщо вам, ну, хочеться почитати більш історичні тексти, там і жінки в УЛУПА, там і різні сексуальні практики про так звану цнотливість молоді,
там теж не є, так? Тобто там більш така історична література. Ініціативна група за фемінізм. Теж московська феміністична група «Равноправка». Росія має більше ініціатив, вони, можливо, менш відомі, менш локальні. Відомий, але, на жаль, майже мертвий вже Харківський центр гендерних дослідувань. Ви знаєте, що Харків взагалі, ну, він на пострадянському просторі був дуже відомим містом щодо гендерних питань. І завдяки цьому центру і моїй поїздці на гендерну літню школу в Форосі, яка була давно, я фактично більш ретельно вивчила гендерні питання і познайомилася з іншими дослідницями з України. Так? Тобто інколи треба виїхати, ледве не, ну, це було в Криму. Ось, і цей центр, в них є журнал гендерних дослідувань, який видавався з 98-го року, здається. Наразі він вже не видається, але там висять його PDF-ки, там дуже багато літератури, так? Дуже багато курсів. Тобто, якщо вам цікаво щось підчитати, я раджу зайти на цей сайт. Ось, інші теж ініціативи. В Харкові є організація «Крона». Можливо, ви теж про неї чули, там багато так само різних ініціатив. Крона видає журнал «Я». На сайті теж висять певні і матеріали. Є, наприклад, теж радикально феміністичний журнал «Остров» російськомовний, так, видається в Росії. Тобто матеріалу, в принципі, наразі онлайн багато. І якщо вам цікаво детальніше щось почитати, то я якби заохочую вас шукати, дивитись, тому що дійсно, ну, на жаль, просто в університетській освіті ми досить мало про це все знаємо. Ось. І так само, якщо вам цікаво, то мої і цей курс, і інші, їх, загугливши назву, можна знайти так само в відкритому просторі на сайті бібліотеки Києво-Могилянської академії. Тому я вас запрошую далі, якщо вам цікаво, так, більше дізнаватися про фемінізм, не боятися фемінізму. Ви знаєте, що навіть Енн Оклі і Джуліет Мітчелл, дві відомі британські феміністки різних напрямків, написали таку працю «Хто боїться фемінізму?». Так? І потім ця така фраза, це питання таке риторичне, воно було і обговорено і в пострадянському просторі, тому що Ірина Жирьовкіна з Харківського центру гендерних досліджень теж видала таку книжку «Хто боїться фемінізму в бившим СССР?». І мені дуже здається, що страх часто в нас через брак інформації, так, і брак якогось досвіду. Ось тому я якби закликаю вас долучатися до цього знання, ось, дізнаватися більше, якби цікавитися. І вибачте, що це зайняло, я захопилася інформацією. Корисність чогось, нам треба привести якісь цифри і якусь користь. Знаєте, от, яка часто запитують, ну, а яка буде користь, якщо залучити більше жінок, наприклад, в політику, так, чи в публічне життя. І ось різні організації, в діяльності яких ідеї гендерної рівності і прав людини є цінністю, наприклад, ОБСЄ, так, провели, не раз проводять і провели різні дослідження, де вони показують на рівні коефіцієнтів зв'язок між кількістю жінок в органах влади, увагою до соціальних питань і загалом до рівня так званого розвитку суспільства.
Я вам як соціологиня скажу, що статистичні дані найдоцільніше брати з різних міжнародних звітів, якщо ви хочете порівняння. Зокрема, ООН, United Nations Development Program, UNDP, мають так званий звіт з людського розвитку, Human Development Report, який вони ведуть з 90-го року. І в цьому звіті зібрана величезна порівняльна статистика по всіх країнах світу щодо того, які країни є найбільш розвинені. І це не лише економічні показники, це показники, наприклад, теж навколишнього середовища, якихось соціальних речей, доступ до ресурсів. Так? І цей звіт має індекс людського розвитку, і, наприклад, різні є критерії категорії індексу. Є там індекс бідності, і один з них стосується теж гендерних питань. І в цьому звіті видно фактично зв'язок або кореляцію між кількістю жінок, залучених на ринку праці загалом, і, зокрема, до топ-посади, і з людським розвитком. Тобто, зазвичай, нордичні країни вважаються тими, де жінки найкраще залучені, і це ті країни, де чинно найкращий так званий розвиток людського потенціалу. Зокрема, ось це є різні режими щодо того, як держава розв'язує питання зв'язку з держава, бізнес і якби сім'я. І ось це welfare state, держава загального добробуту, це якраз такий компонент, важлива політика нордичних, так званих скандинавських країн, де держава турбується про різних членів суспільства. І якраз вважається, що чим більше жінок залучені в органи влади, тим більше суспільство, що буде якийсь певний кращий рівень розв'язання цих питань. Тому що за жінками автоматично закріплена доглядова праця. Жінки – це їх прямий політичний інтерес як групи, так? Це більший досвід. Ось. А в нордичних країнах це теж певна, мені здається, це слід дивитися взагалі історію боротьби, низові ініціативи і можливість, мені здається, що велика роль не тільки держави, а й так званого жіночого низового руху. В інших країнах, навіть в нас, територія там Російської імперії, Радянський Союз, просто ці всі низові ініціативи, вони були зупинені. Так, в тих країнах, де традиція активізму як такого була перервана, ми бачимо, що менше можливостей жінок впливати. В тих, де жінки зуміли мати успішний рух, так, залучитися в різні сфери життя. Мені здається, що добре, коли є в різних сферах якісь певні ініціативи. Хтось робить там, хтось в мистецтві, хтось в освіті. Так? Тобто, і є робота, як то кажуть, на всіх фронтах. І ось мені здається, що в Швеції успішно було проведено цю роботу, і, зокрема, більш активно жінки були залучені теж в політичні партії. Були створені ці організації, жіночі групи при партіях. І взагалі соціальні демократи, як такі, вони були тими, хто активно залучали жінок. Це теж традиція отримання права голосу, в які роки. Ці країни, Нова Зеландія, Австралія, так само одні з країн з хорошим розвитком, так, жінки теж більш активно залучені. Тобто тут можна багато дискутувати, але мені здається, загалом, якщо більш розмов по жінки, це важлива група, це половина населення, це певний інтерес. І тому вважається, це не тільки в політиці, так само в бізнесі, що чим розмаїтим є інтерес, представлені різні інтереси різного суспільства, тим більш начебто гармонійним і повноцінним, і справедливим, так, є розвиток, і є суспільство. Які там ще питання? Шлюбний контракт. Це ринкові відносини. Це ситуація, коли сфера начебто інтимно-приватна, сфера сім'ї, виходить на ринок. Так? Тобто тут, мені здається, що особисто є політичним, і в сучасному, такому дуже капіталістичному, неоліберальному суспільстві це абсолютно типово, що навіть відносини сім'ї регулюються ринком. Тому я не бачу, феміністки ставляться по-різному, залежно які феміністки. Тобто
Тобто ми вже побачили, що анархофеміністки, які не визнають шлюбу як такого, ну не всі, але частина критикували взагалі інститут шлюбу. Частина теж би критикувала. Хтось би сказала, що цей шлюбний контракт, в принципі, більше там обезпечує там жінок, інтереси жінок, тобто залежно як подивитися, але це типова, ми не знаємо, що це типова ситуації, якби ринку і розвитку суспільства, це типова форма. Це, мені здається, як це інформований вибір. Якщо є можливість це зробити, вибирати чи робити чи ні, то вже надалі перед вами стоїть. Якби ви це вибираєте, робите чи не робите, так? І чи у вас є довіра, чи нема, чи довіри недостатньо. Я не хочу в таких питаннях моралізувати і казати, що Боже, це вже сім'ї втратили мораль. Це вже немає довіри, і все тут сім'ї, значить, загинається. Тобто не хочеться тут моралізовувати, а хочеться сказати, що це типова ситуація комерціоналізації всього, в тому числі і сім'ї. Так, he/her. Так, цей проект, я, наприклад, ну мені я мала певний досвід роботи теж такому в піарі в соціальній сфері, і мені здається, що це типова практика залучення відомих людей до важливих питань. І вже це не один, ну не поодинокий досвід, і мені здається, що використання цієї відомої, ну я, на жаль, не велика фанатка Гаррі Поттера, і тому Емми, так, використання Емми як такого публічного обличчя феміністки, чому б ні? Це хороша можливість привернути увагу до цього питання. Так само вона залучає інших відомих чоловіків. Тобто тут загалом для мейнстрімінгового фемінізму як такого це певний плюс. Хоча зрозуміло, з іншого боку, подібні ініціативи, так само як ініціатива, можливо, ви чули, Lean In, це праця Шерил Сандберг, однієї з керівниць Фейсбуку, яка написала цю книжку відому Lean In і має цей проект, де спонукає жінок типу підтягнутися, якось йти вперед, робить імпавермент для жінок, бути успішними в бізнесі. Це теж можна критикувати з точки зору лівого фемінізму і класового аспекту. Так, тому що про яких це жінок йдеться? Чи можуть собі жінки там заробітничих, ну, нижчих економічних прошарків собі дозволити говорити про якісь там владні позиції? Тому тут якби цей проект, ну, я вітаю подібні проекти. Мені здається, що все більше на публічному рівні слід все ж таки звертати увагу до питань гендерної рівності, тому що ці питання поряд з важливими геополітичними питаннями, війнами і конфліктами завжди відходять на задній план. Ще про міста андрогінність. Ну, андрогінність, взагалі, про фемінність і андрогінність. Ну, андрогінність, ну, якщо ви вже хочете говорити про гендер, поняття, яке є теж розмаїте, і воно включає такі основні компоненти, як стать, так, біологічну стать, включає гендерну ідентичність, тобто як ми себе позиціонуємо суспільству, і виділяють фемінність і маскулінність, і сексуальну орієнтацію або сексуальність. Гомо, гетеросексуальність, бісексуальність, асексуальність. Андрогінність вимірюють на шкалі маскулінності, фемінності. І ви знаєте, що якщо подивитись історію звернення, а це в психології було популярно, ви знаєте, що психологи люблять все виміряти, а потім лікувати, ну, підганяти людей під норму. І якщо подивитись історію на вимірювання фемінності, маскулінності, то спочатку були такі дуже дуальні шкали, от в 30-40-х роках, вам давали тест, ви мали відповісти, я не знаю, кількасот питань і вибрати, чи ви любите читати «Віднесені вітром» чи «Робінзон Крузо». І зрозуміло, що тут одразу ж ви попадаєте в якийсь чіткий ящичок. Що якщо ви, не дай Боже, жінка, любите більше «Робінзон Крузо», ніж «Віднесені вітром», це у вас вже якась певна проблема, так? Ці шкали, дуальні шкали, такі полярні, почали критикувати пізніше, і Сандра Бем, така психологиня, розробила іншу шкалу фемінності-маскулінності як певний континуум.
І на цій шкалі вже ідея була не в якійсь дуальній опозиції, а, наприклад, людина могла, давши відповідь на питання, мати бути радше більшою мірою фемінною, менш маскулінною, чи навпаки, чи мати поняття, чи бути фемінною, маскулінною, великою мірою, так, велике значення фемінності, маскулінності на однаковому рівні. Оце радше люди андрогінні, так, які однаковою мірою виражені, сильно виражені, маскулінні, фемінні ознаки, тому що в неї на її шкалі ще були погано виражені маскулінні, фемінні ознаки, однакової міри, це були радше неідентифіковані. І андрогінність – це те, от, ну, і це називалося як один із проявів ідентичності, це пов'язує з тілесністю, і це є теж абсолютно прийнятним. І зрозуміло, що тут теж питання тілесності, воно в нас автоматично відносить в дискурс сексуальності, що це, гомо, гетеро, чи незрозуміло що, і норми, і програвання гендеру, так, до перформативності, і це вже, ну, зразу ж автоматично радше постфемінізм, третя хвиля, які критикують дуальності, які, і бінарності, де вважається, що це все, що ви говорите, це бінарності, ви вганяєте в людей якийсь чіткий вибір. Так, і тоді йде Джудіт Батлер і інша компанія, які кажуть, що ми всі програємо свій гендер, це все може змінюватись, що активізм як такий, ну, тобто, в мене критичне ставлення до цієї третьої хвилі, тому що вона не завжди оптимістична. Я більш по життю оптимістка і вірю, що активізм можливий і можна щось змінити, бо така позиція і перформативності, ідентичності, і про те, що ми активізм як такий неможливий, бо він завжди вписується в якусь норму. Він наперед заданий. Ось, але питання андрогінності, так, це цікаве питання, і в питаннях розмаїття і музичної сцени, і мистецтва ми бачимо, що воно теж використовується. Те, що ми теж вчора говорили, комодифікується. Тобто використовується ринком, як тільки Кончіта Вурст виграла на Євробаченні. Одразу ж інтерес великого капіталу, бізнесу, комодифікація таких транс-образів, ненормативних образів. Так? Тобто ми бачимо дуже часто бізнес і медіа, які теж заробляє гроші, бере, вихвачує ці популярні теми і їх нормалізовує. І ось так само, що про рух, мені ж підтримує андрогінія, людей, які борються за свої права, бути андрогінними, тому що це мені зараз більше. Я думаю, що доцільніше, якщо ви хочете запитати про ось тих людей, які не вписуються в якусь бінарність, то це так звані інтерсекс-активісти. Це рух людей, які народжуються, ну, це не є зараз науковим таким позитивним словом, гермафродитами. Таких людей, здається, наскільки я пам'ятаю статистику, одна людина на 2000. Їм в дитинстві без вибору роблять болючі операції на статеві органи і на тіло, їх вганяють в певну рамку, а дуже, ну, дуже часто простіше щось відрізати, ніж пришити, тому часто щось ріжуть. Батьків не питають, це дуже болюче, це не має як такого практичного значення. І є люди, яким вдалося це пережити, тобто батьки не хотіли, щоб діти мучилися, вони зараз є інтерсекс-активістами, ну, інтерсекс-людьми, і вони займаються активізмом на право мати ненормативне так зване тіло. Так? Тому що все-таки андрогінність – це радше типу, гендерна ідентичність, перформативність. Це простіше, ніж біологічно вроджене, те, що нам здається, що це вже назавжди, так, і дуже складно змінити. Але є так званий інтерсекс-активізм, знову ж таки, україномовного терміна на інтерсекс складно придумати, але цей рух має право. Є, наприклад, такий відомий митець, який працює, британець, працює в Швеції, Деля Грейс Вулкану. В нього є сайт, пишеться Деля Грейс Вулкану, і він робить мистецькі акції, в тому числі щодо ось цього інтерсекс-активізму.
такі люди часто не можуть мати ні паспорт, ні документів, їм треба вибирати, як вони себе ідентифікують. Тобто тут багато формальних теж моментів. І це питання, про що ми говорили вчора, щодо інакшості, як нам з цим бути. Ось, тому це таке от, але це теж, якби, фактично фемінізм підтримує, і це може бути як частина інтерсекс-активізму, як теж частина фемінізму. Прошу. Може таке уточнювальне питання щодо наведення історичних матеріалів. І велике питання, скажімо так, ну, по-перше, нам всім відомо, що у той час, про який йшлася мова, що за Новий Зеландії та Австралії, це були англійські колонії, британські раніше колонії, зараз це британський домініон, тобто майже нічого не змінилося. І знов таки питання, як могло виникнути так, що там права виборчі надаються, а в метрополії їх, мабуть, ще десятиліття так. Дякую. Я вже напевно, я не знаю, чи ви були спочатку лекції. Я зазначила, що, на жаль, я не є історикиною за освітою, і я не знаю дуже детально нюансів, але з точки зору логіки активізму, мені здається, що тут доцільно припустити, що оскільки це була колонія, і там були загалом в колоніях є більше потенціалу щодо певної боротьби за якісь певні права. І тому і часто ця боротьба вона відбувається паралельно на якихось різних, з різних питань, на різних фронтах. І тому, очевидно, це був якийсь більший потенціал. Мені здається, ось у нас є Надія Чушак, вона робила PhD в Австралії, може вона додасть, але я не можу більш ретельно уточнити. Ні, ну те, що Тамара говорить, воно в цілому правильно. Ну, по-перше, уточнення, те, що зараз Австралія, Нова Зеландія суто формально домініон Британії, це нічого не означає, це абсолютно незалежні країни, на які Британія, на політику якої немає абсолютно ніякого впливу. Так? Тобто це дуже важливий момент раз. А другий в Австралії, от дата яка? 1894 рік, коли жінки здобули. І це буквально пару років до того, як Австралія здобула незалежність від Британської імперії. Тобто це був період, коли велося багато різних видів боротьби, зокрема за те, щоб відокремитися, здобути більшу незалежність від Британської імперії, і зокрема за те, щоб нападати жінкам на їхні права. Але загальні такі схеми, це от Тамара щойно дуже добре описала. Це знову ж таки кажу, знаєте, якщо ми часто боремося за якісь права, так, якщо, наприклад, за там, я не знаю, майданок Революції Гідності, за права, то не слід, мені здається, не слід якось аранжувати, що одне важливіше, а інше потім. Так, тобто, що вже якщо ми боремося, то слід включати максимально, і бо якщо ми відкладаємо щось на потім, щось менш важливе, що більш важливе, так, то потім дуже складно вже буде якось до цього повернутися, і тут, очевидно, це такі. Просто ж так само такий нараз до австралійської історії, це так само дуже показово, що це була боротьба лише білих жінок і права лише білих жінок. Тобто аборигени австралійські повноправними громадянами Австралії, незалежно від того, чи це були чоловіки чи жінки, були визнані лише в 60-х роках 20-го століття. Ну, до того вони не мали ні права голосу, ні нічого. Тобто автохтонне населення, яке фактично геноцидальними способами винищили, а тим не менше, ну, це таке. Ну, як на мене, це все-таки дуже пов'язано, тому що не було співпраці, скажімо, між жінками білими та жінками аборигенками. Але це типова історія. Так, це типова, і подивіться, якраз оці янголи з залізними зубами чи щелепами, ви побачите якраз теж подібну специфіку, де виключали чорних жінок з суфражизму. Так. Тому ну, це типово, дуже складно вести боротьбу таку солідарну і бути повністю інклюзивними. Тому що часто, як ми об'єднуємося, принцип проти кого будемо дружити. Так, це типовий принцип щодо об'єднання ну, певних людей. Тому бути повністю інклюзивними – це якраз проблема будь-якого активізму. Прошу. Зараз є тенденція, особливо в англосаксонських країнах, щодо
officer, так? Офіцер, я не знаю, я українською немає цих термінів, на жаль, поки що. Чи це треба, щоб це було policeman, policewoman? Бо французька мова все ж таки більш схильна до фемінізації, до появи двох різних назв для чоловіків і жінок. А англосаксонські і англогерманські мови, скажімо, вони зараз йдуть більше до нейтралізації. Чи це правильно, чи не викличе це якусь стерту грань між статтю чоловічою і жіночою, чи не будемо ми мати щось не чоловічої і жіночої статі, а щось таке інтегроване? Дякую. Я, до речі, якщо ви не знаєте, то дослідниця, яка займається питаннями фемінітивів, Олена Синчак, ви можете вигуглити її праці, і вона чимало писала про фемінітиви загалом і в українській мові, зокрема. Це дійсно таке дискусійне питання, як на мене, це питання вибору. Доцільно вибрати дві стратегії. От ви слушно зауважили, що одна стратегія – нейтралізація. Наприклад, ви звертаєтесь не студентки і студенти, а студентство, як таке, так? Інша стратегія, що ви там, де доцільно, тобто я не кажу, що це слід повсякчас вводити кругом, тому що це дійсно потрібно більше простору, щоб це робити, але в ситуації нашої аудиторії, у нас, чому б мені не звернутися слухачки, якщо ми позитивістко дивимося, що це переважно жінки. Ось, тобто тут вживаються фемінітиви там, де доцільно. Моя позиція, що люди мають право, я хочу мати право вибирати. Якщо я маю свою візитку, чи я десь підписуюсь в документах, я хочу бути кандидаткою наук, доценткою і соціологиною, і я не хочу, щоб мені казали, що це не науково, і в українській мові такого слова немає. Це якесь видумане слово, а таке доволі часто трапляється, так? Тобто, зазвичай зауважують, що там такого слова немає. Тому мені здається, що дуже часто на рівні там особистої ініціативи, так? І, ну, якщо хтось обирає так вживати, то чому б і ні? Так? Тобто, моя позиція, але є підручники, які написані в стилі фемінітивів, зокрема, підручник «Гендер для медіа». Так, де вживаються. І зрозуміло, що спочатку це ріже вухо. У мене в університеті, коли я робила виступи на кафедрі і там називала Юлію Тимошенко політикиною, спочатку всі сміялись. Не пройшло і 2-3 роки, вже вживають фемінітиви, так, звертаються колежанки і колеги, перепитують інколи, як утворити цей фемінітив. Тобто мені здається, що те, що спочатку незвично ріже вухо, потім, якщо більш активно це вживати, ми його вводимо в дискурс нашою поведінкою. Якщо ми теж вчора говорили, що реальність не завжди така, як дискурс. І я вважаю, що ми дискурс часто теж самі конструюємо. Так? І ми можемо впливати, чи робити його таким більш справедливим. Тому що ну, несправедливо називати аудиторію, де переважно жінки і там, там, наприклад, лікарки і говорити лікарі. Ну, тобто, щоб теж розуміти, це теж питання, мені здається, видимості і присутності. Ось тому, але тут дійсно багато дебатів. І хтось каже, що коли ми так означуємо, ми підсилюємо бінарні опозиції. Так, тобто, тут теж таке питання неоднозначне. Прошу, напевно, давайте останнє, бо вже у нас наступна лекція, ми вибилися з часу. Час – важливий ресурс. Там. Бачимо, що там написано режисер.